визнати Наливайка Володимира Сидоровича винним у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1-3 статті 368 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання. За сукупністю вчинених злочинів шляхом часткового складання призначених покарань остаточно призначити Наливайку Володимиру Сидоровичу покарання у виді 3 років 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права приймати складання іспитів заліків студентів вищих учбових закладів та бути науковим керівником при написанні студентам вищих учбових закладів дипломних робіт терміном на 3 роки, спеціальну конфіскацію в дохід держави коштів, отриманих внаслідок вчинених злочинів, та конфіскацію всю належного йому майна в дохід держави. Міру запобіжного заходу Наливайку Володимиру Сидоровичу до вступу вироку закону сили залишити попереднє особисте зобов'язання із покладення на нього обов'язків, передбачених частиною 5 статті 194 Кримінально-процесуального кодексу України. Якщо Наливайко взяв хабар, значить і люди, які давали хабар, повинні нести відповідальність. Я не бачу, що вони несуть відповідальність. Ну, студенти були присутні в ході судового розгляду і давали показання щодо передачі Наливайку Володимиру Сидоровичу непримірної вигоди. А ці студенти, вони будуть покарані чи вони не будуть покарані, як ті люди, які давали хабар? За студентів я вам нічого не можу сказати. Кримінальне провадження стосувалося виключно викладача Наливайка, відносно якого вже прийнято рішення, яке, можливо, в сторону захисту буде оскаржено в процесуальному порядку. І скажіть, скільки цей судовий процес тривав часу? З лютого місяця цього року.